вся країна відзначає День Державного Прапора України. І в переддень 31-ї річниці Незалежності України ми щиро вітаємо вас зі святом, шановні земляки. Ми вітаємо тебе, наша славетна держава, наша люба Україно. Святкування Дня Державного Прапора України та Дня Незалежності нашої держави у цьому році затьмарене війною, яку 24 лютого розпочав російський агресор. Але, не дивлячись ні на що, ми відзначаємо ці дати, бо вони символізують нашу державність, наше прагнення до незалежності. Сьогодні під синьо-жовтним знаменом бійці боронять від ворога нашу країну. Почесне право підняти державний прапор України у нашому рідному місті надається військовим збройним силам України. Особливі заслуги перед державою та з нагоди Дня Незалежності України орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня нагороджується майор, командир 2-ї авіаційної ескадрилії військової частини А-0959 Лисенко Євген Вадимович, який загинув 9 березня 2022 року в повітряному бою між населеними пунктами Окілок та Новотиль. Нагороджується посмертно. Для отримання нагороди запрошується дружина героя Лисенко Катерина Юрівна. Від імені особового складу 204-ї бригади тактичної авіації, від імені командира хочу виразити глибоке почуття скорботи. Євген Вадимович був справжнім професіоналом, гарним другом, сім'янином та висококласним льотчиком. Хочу побажати його родині здоров'я. І хай хранить вас Бог. Батькам хочу подякувати за те, що виховали такого хлопця, справжнього патріота та героя новітньої історії України. Слава Україні! Указом президента України від 25 березня 2022 року номер 169 майор Лисенко Євген Вадимович нагороджується орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня посмертно. Всі ми повинні бути гідними пам'яті багатьох поколінь українців, які ратними подвигами, працею, часом і ціною свого життя створювали славу і велич держави, щоб сьогодні вільно майорів наш жовто-блакитний прапор. Шануємо ж їх пам'ять хвилиною мовчання. Просимо покласти квіти до пам'ятного знаку героям Небесної Сотні та воїнам АТО.